Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» настав час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий, Володимир Гриневич. Цар Древньоізраїльського царства Ахав був збентежений. Він проводив безсну цілі ночі. Його серце не знало спокою. Коли в нього з'явилася можливість зустрітися з пророком Ілією, то звинуватив його. «Чи це ти, що непокоїш Ізраїля?» А той відказав: «Не я в нещасливий Ізраїля, а тільки ти та дім твого батька через ваше недотримання Господніх заповідей. Та й ти пішов за Ваалами». Ілля відповів йому, що абсолютно не причетний до безсоння царя. Ахав пожинав плоди сумління, але не вважав себе винуватим, перекладаючи відповідальність за всі свої біди на Іллю. Ми часто недооцінюємо значення вини, будучи впевнені, що насправді ми не такі вже й винні. Хтось називає це раціональним ставленням. Таке ставлення зазвичай ґрунтується на таких постулатах. Це дрібниця порівняно з тим, що роблять інші, або порівняно з таким-то я взагалі святий, або я дію правильно, просто норми поведінки давно застаріли, і це не моя вина. Протягом усієї історії людина всіляко намагається уникнути відповідальності за провину. Коли наші прабатьки згрішили в Едемі, Адам звинуватив Єву, вона ж звинуватила змія, ніхто не хотів взяти вину на себе. Звісно, важко визнати, що ми винні, настільки важко, що ми робимо все можливе і неможливе, аби уникнути визнання своєї помилки. Адам і Єва не могли звинуватити інших людей, вони не могли послатися ані на важке дитинство, щоби перекласти вину на батьків, ані на матеріальні клопоти, щоби обґрунтувати все нестачею грошей чи безробіттям. Вони звинуватили змія і побічно Бога. Як наше виховання, так і обставини можуть сприяти розвиткові тенденції, але гріховний вчинок завжди здійснюється свідомо. Диявол здатний навіяти нам будь-яку спокусу. Він може скористатися епізодами нашого минулого, теперішнього і навіть майбутнього. Може вдаватися до будь-яких найбільш витончених вивертів. Єдине, чого він не в змозі зробити – примусити нас грішити. Коли ми зрозуміємо силу любові нашого Отця та Його бажання прийняти і простити нас, коли ми відчуємо, що нас люблять такими, якими ми є, тоді зовсім природньо з наших уст прозвучать визнання, яке є наслідком того прекрасного почуття, яке Ісус вклав у наше серце. Помолимось. Дорогий наш любящий Небесний Отець, ми звертаємося до Тебе в молитві і просимо Тебе, Господи, коли ми робимо переступи, нехай Дух Твій Святий говорить до нашого серця, і нехай Дух Твій Святий приводить нас до визнання. Допоможи, Господи, не приховувати гріх, а покаятися в ньому і навернутися до Тебе. Благослови наших телеглядачів і допоможи їм у їхньому щоденному житті ходити Твоїми дорогами. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ви особисто можете пізнати силу і любов Господа, прийнявши Його в своє серце, як свого Спасителя. Пишіть нам про свої молитовні прохання та надсилайте їх на нашу електронну адресу або телефонуйте за номерами телефонів гарячої лінії, що бачите на екрані. Прощаючись з вами, бажаю вам щасливого та благословенного дня. До побачення!